Олександр та Олександра. Ці імена для новонароджених у ТОПі на Ужгородщині. Підсумки року, що минув, підбили у відділі ДРАЦУ обласного центру Закарпаття. Наші старі імена, які все були популярні, це Вікторія, Віктор, Софія, Соломія, Емілія. Це такі, які були вживані до цього часу і надалі вони є вживані і популярні. Вже Стефанії немає, був трошки пік Стефанії, але тепер вона вже так трошки пішла на спад. А такі цікаві імена, які батьки наші дають: Ельдар, Теодор, Марсель, Еней, Лука, дівчачі, Еліза, Мадонна, Мавіна, Інеса. Такі дивні, але батьки хочуть такі імена, ми даємо. Майже порівно дівчаток та хлопчиків, а загалом 1000 з гаком дітей зареєстрували у 2023 році в Ужгородському відділенні ДРАЦУ. 1100 діточок зареєстровано у нас за 2023 рік. Це вже враховуючи і трошки Ужгородський район наш. Він до нас приєднався з липня місяця. Трошки більше було в минулому році, ну, ситуація така в країні, що, навірно. Не набагато, там 50-60 діточок. Стосовно шлюбів, статистика по Ужгороду та зліта минулоріч, додався Ужгородський район, така. 1200 шлюбів за 2023 рік зареєстровано. З них є і урочисті реєстрації. Трошки змінилися нарядні наші одяг. Нема білих платів, є одяг військовий, але є урочисті реєстрації. В минулому році, 22-му році, навіть більше було, 1500 шлюбів. Шлюби реєструємо, уже і в цьому році у нас 8 шлюбів було. Так що процес іде, йдемо на життя. Користується популярністю також послуга «Шлюб за добу». Третина пар у 2023 році скористалася такою можливістю при оформленні шлюбу. Три організатори у нас у місті Ужгороді. Це Закарпатська обласна філармонія, Закарпатський ляльковий театр і краєзнавчий наш музей. Вони працюють, ну, оплата там індивідуально йде, вони самі домовляються, це вже не наша парафія. Трошки менше в цьому в минулому році, 23-му, 22-му було більше, ну, в зв'язку з військовими. Вони приїжджають. За два роки війни динаміка хоч і незначна, проте на зниження показників народжуваності та реєстрації шлюбів на Закарпатті. Варто сподіватися після перемоги на сімейний та бейбі-бум українців та україночок.